Хто замовив активістів? У Львові молодь вийшла на вулиці з вимогою бути почутою і привернути увагу більше, ніж до 40 нападів на своїх колег за останні 2 роки. На місці події перебуває моя колега Марічка Нитка. Марічко, тобі слово, розповідай деталі. Вітаю, студія. Зараз ми в самому центрі Львова, на площі Ринок, під міською радою. Тут зібралися активісти, які проводять акцію, яка називається «Хто замовив активістів?». Вона є підтримкою акції, яка проходить в Києві, яка називається «Ніч на Банковій». У Львові вона так само, як і в багатьох інших містах України, проходить. І сьогодні активісти вимагають у влади, аби їх почули, аби згадали про 40 важких випадків, а може навіть і більше, які сталися за останні 2 роки, які є замахами на життя активістів. Зараз ми маємо можливість поспілкуватися із одним із громадських діячів. Я перестану. Так, Кривуля Артем, активіст Всеукраїнської молодіжної громадської організації Фундації оригінальних ініціатив. Розкажіть, будь ласка, якою метою сьогодні є ця акція? Ми сформували звернення та передали його до громадськості, передали його до органів місцевого самоврядування, передали його до владних органів нашої держави щодо того, що за останні 2 роки, 17-18 років, було побито більше, ніж 54 активісти. Також були летальні випадки. Сьогоднішня ваша вимога яка? Наша сьогоднішня вимога, щоб по цим справам знаходили не нібито яких винуватих, а реальних винуватців, які били активістів, які вбивали активістів, а також, що є одним із найголовніших, це щоб були покарані замовники. У Києві чим відрізняється акція, яка проходить в Києві? В Києві вона є багатотисячна акція, яка буде тривати до 3-ї ночі, а може навіть більше. Зараз ми солідарні з Києвом, ми солідарні з іншими містами України. Дніпро, Харків, Запоріжжя, Одеса та інші також сьогодні з нами вийшли о 18-й годині 27 вересня на цю акцію. І ми говоримо про те, що ми громадяни України, що ми громадські активісти України, і що ми не потерпимо того, що нас будуть бити і бивати. Ми не хочемо повернення режимів Кучми та Януковича. Добре, дуже вам дякуємо. А я нагадаю нашим глядачам, що у Львові проходить акція, яка називається «Хто замовив активістів?». Вже більше про неї дивіться завтра в нашому сюжеті. Дякую, це була моя колега Марія Нитка, яка перебувала у серці Львова на площі Ринок, де відбувалася акція на підтримку активістів.